В обласному управлінні міліції відбулася позачергова конференція фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», на якій учасники обрали делегатів для відзначення заходу в Києві, обговорили завдання, згадали про перемоги. Це, прежде всього, Олімпійські ігри, які Валя і Віта завоювали золоті медалі. Це, в першу чергу, що стосується олімпійських видів. Не олімпійських, це всемірні ігри єдиноборств, де наші виступали і Резник, і Синявина, і Бережной, де також стали призерами цих ігор. Проблема, що затягнулась з виплатою призових коштів сестрам Семеренко за золото на Сочинській олімпіаді, нарешті вирішена, говорить Олександр Салатенко. Уже вирішились, там виділили їм гроші призові від області. І я думаю, що цей вопрос закроється сам по собі. А також виділена земля, участки землі, як дівчатам Валі Віті, так і тренеру Шамраю Григорію. Ну, вже перерахували чи ще? Уже, так. А коли все? Що в августі місяці. Та не тільки на спортивних майданчиках захищають честь країни наші спортсмени. Багато хто нині воює з агресором та терористами на Донбасі. К сожалению, да, и мы также ж переживаем за наших ребят, которые там уже погибли, и, естественно, кто-то раненый. С нашей стороны мы предоставляем им бескоштовно, чтобы они занимались наших, на спортивных сооружениях, как начиная с бассейна, этих залов, и также лыжная база. Що ми можемо від спортивної, як говориться, організації, чим їм допомогти, а також і сім'ям, там, дітям. Тобто на льготних умовах вони будуть займатися у нас. Сумські динамівці стають призерами на всеукраїнських та міжнародних змаганнях з таких видів спорту, як біатлон, лижі, вільна боротьба, фріфайт, дзюдо, стрільба з луку, хокей на траві. І нині не спочивають на лаврах, а готуються до чергових перемог. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ.